Державний департамент через посольство США в Києві впродовж року пропонує чимало можливостей отримання фінансування для організацій, які відповідають певним критеріям. Щоб скористатися такою можливістю, організації мають подати на розгляд заявку. Ми знаємо, що написання заявки на отримання фінансування може бути складним і незвичним завданням. Тому хочемо пояснити вам найважливіші складові успішної заявки. Перший крок у поданні заявки на грант – це уважно прочитати оголошення про конкурс заявок чи повідомлення про можливість отримання фінансування та запитати себе, чи відповідає моя організація вимогам на цей конкурс та чи може вона досягти окресленої цілі. Тепер вам потрібно пояснити, в чому конкретна перевага вашої організації для отримання фінансування. Кожна заявка чи пропозиція повинні містити такі складові. Довідка про організацію. Чіткі описи історії вашої організації, досвіду дотичного до запропонованого проєкту, фахових, теоретичних та практичних знань, а також, чи отримала раніше ваша організація фінансування від інших організацій. Запропонований проєкт. Це саме можливість для вас дати чітке покрокове пояснення запропонованого вами проєкту. Хто його цільова аудиторія, як він буде реалізовуватися і чому він важливий. Результати та вплив. Ви маєте описати конкретні та вимірювальні результати проєкту, які допомагають досягти цілі, вказані в оголошенні про конкурс проєктів. Донорська організація має зрозуміти, який вплив на окреслену цільову аудиторію матимуть кошти, на які ви претендуєте. Бюджет. Тобто кошторис. Він має містити точні обґрунтовані витрати, розподілені за пунктами під статтями. Резюме вимагається лише від керівного складу або основного персоналу організації. Успішні заявки пишуться чітко і зрозуміло. Перш ніж надіслати свою пропозицію, спробуйте дати прочитати іще комусь, тому, хто не обізнаний з вашою роботою, щоб переконатися, що ваша заявка написана зрозуміло. Пам'ятайте, будь-яка донорська організація питатиме, навіщо нам давати кошти саме цій організації? Не змушуйте нікого здогадуватися. Будьте конкретними. Замість того, щоб казати, світ стане кращим завдяки цьому проєкту, зазначте такі деталі, як кількість людей, на яких вплине ваш проєкт, кількість заходів, які будуть проведені, і що за вашими очікуваннями учасники робитимуть з навичками, знаннями і засобами здобутими в результаті вашого проєкту. Як ваш проєкт призведе до помітних змін у ставленні, поведінці чи навичках цільової аудиторії. Після отримання фінансування ви будете подавати описові та фінансові звіти про етапи та досягнення проєкту. Тому важливо, щоб ви реально оцінювали свої можливості реалізувати поданий на розгляд проєкт. Будьте креативними та амбітними, але розважливими. Не забувайте, що є інші організації, які, ймовірно, займаються подібною роботою або мають схожі ідеї. Це означає, що конкуренція висока, тому в ваших інтересах пропонувати чіткі ідеї, що мають результати, які можна виміряти. Це також означає, що вам потрібно зробити своє дослідження перед написанням заявки. Дізнайтеся, чи інші організації в Україні або за її межами займаються подібною справою, і поміркуйте над тим, щоб з ними співпрацювати. Партнерство може зробити ваш проект більш успішним, результативним і стабільнішим. З адміністративного боку, щоб отримати грант від Державного департаменту США, організаціям потрібно бути зареєстрованими в системі SEM.gov. Переконайтеся, що ви уважно дотримуєтесь інструкцій і вчасно зареєструвалися в SEM.gov. Інакше можете втратити можливість отримати фінансування. Вам також потрібно буде заповнити офіційні аплікаційні форми, зазначені в оголошенні про конкурс. Уважно читайте кожне конкурсне оголошення, оскільки форми подачі можуть змінюватися від конкурсу до конкурсу. Найголовніше – знати, що якщо вашу одну заявку не обрали для фінансування, то це не є перешкодою подавати заявку на інший конкурс. Не засмучуйтеся. Організацій багато, об'єм фінансування обмежений, тому не всі пропозиції можуть отримати грант на фінансування з першого разу. Без вагань спробуйте ще раз. І, звичайно, будь ласка, частіше перевіряйте наш веб-сайт, щоб отримувати свіжу інформацію про можливості отримання фінансування.